обработала людей на 111 тысяч, ну там с хвостиком. Она просила на группы инвалидности и путевок. Обвинувачивается по статье 190, часть 2, шахрайство. На прошлом суде, когда сказали, есть, прокурор зачитал, есть расшифровки телефона, она же знаете, как сделала? Она сказала, что главврач наш знакомый, и все гроши, которые набрала у нас, отдавала, назвала там одну фамилию, которой человек не знал ее никогда. И когда выяснилось сейчас, принесли расшифровки и сказали, есть расшифровки телефонов, знали вы друг друга или нет. Судья запросила, чтобы все сопоставили. Адвокат встает и говорит, что это все не действительно. Мы заперечуем, чтобы поменять судью. У поліції повідомляють, що виявити, чи були люди, які отримали все ж таки довгоочікувану групу за допомогою цієї жінки, неможливо. А сама ж підсудна говорить про те, що вона передавала кошти керівникам комісії МСЕК та головним лікарям лікарських установ, які допомагали їй в оформленні груп. Кримінальне провадження, де зазначена вам особа є обвинуваченою, було ще минулого року направлено до суду. Зараз проходить судовий розгляд цієї справи. На даний час здійснюється досудове розслідування ще трьох епізодів, які відбувалися приблизно в той же період, тобто період минулого року. І під час досудового розслідування проводяться необхідні дії для встановлення, можливо, інших епізодів протиправної діяльності обвинуваченої чи підозрюваної, якщо ми говоримо про ці провадження. Шахрайство, вчинене цією особою, базувалося на тому, що вона обіцяла людям або прискорене, або безпідставне надання документів про інвалідність. На даний час дії вказаної особи кваліфіковано за частиною 2 статті 190, це шахрайство, вчинене повторно. Відповідно до санкції статті визначено покарання у вигляді штрафу, обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 3 років. Склад злочину передбачає суб'єкт, об'єкт, об'єктивну сторону, суб'єктивну сторону, тобто досліджується максимально повне дії потерпілих у кримінальному провадженні, не у діях потерпілих не встановлено на даний час ознак злочину.